Співробітникам патрульної служби майже щодня доводиться вилучати наркотичні речовини. 21 серпня під час патрулювання наряд міліції звернув увагу на молоду людину, яка дуже нервувала і всіляко намагалася уникнути зустрічі з міліціянтами. І не дарма. У 30-річного краматорчанина при собі був шприц з 3 мл ацетильованого опію. Направлено изъятое вещество на экспертизу, в окончании которой будет принято решение о возбуждении либо отказе уголовного дела. Как пояснил задержанный, в шприце находится у него ацетилированный опий для личного потребления, так как он уже ранее употреблял наркотики і так і употребляють їх. Наступного дня на гарячому попався місцевий безробітний. Під час особистого догляду у чоловіка виявили і вилучили паперовий пакет з марихуаною. Як пояснив громадянин, в свертці знаходиться марихуана, яку він хранив для личного потребління. До цього він знайшов на остановці общественного транспорту. Даний сверток був изъят. Всі вилучені речовини наразі проходять експертизу. За її висновками ухвалять рішення про порушення проти затриманих кримінальних справ. За зберігання наркотичних речовин законом передбачено покарання до 3 років ув'язнення. Нагадаємо, лише у серпні патрульна служба виявила 8 фактів незаконного обігу наркотичних речовин.